Ми мешканці міста Авдіївка. 15-14 рік ми з Авдіївки не виїжджали ні на одну минуту, ні на один час не виїжджали. А зараз так сталося, що прийшлось виїхати. Пані Олександра мешкає у Добропільській громаді. Відзначає, і місцеві жителі, і влада їх підтримують. Окрема вдячність благодійникам. Зателефонували з фонду, запросили. Потрібна допомога, потрібна. Якби не держава, якби не допомога, я навіть важко уявити, як би виживали люди. Сьогодні, як внутрішньо переміщена особа, Олександра Дмитрівна отримує гуманітарну допомогу від благодійної міжнародної організації «Прем'єр Урганс Інтернаціональ». Привезли набори індивідуальні для бенефіціарів. В основному це для людей, які залишили свої постійні місця проживання. В ці комплекти в них входить плед для обігріву, грілка для рук та шкарпетки по 3 на людину. Прем'єр Урганс Інтернаціональ за фінансової підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки «Допомога від американського народу» всесторонньо підтримує жителів східних областей України. Добропілля зараз є одним із хабів для евакуації людей з Бахмуту та інших найближчих регіонів Добропілля та Покровськ. Наразі благодійники привезли 250 індивідуальних наборів для внутрішньо переміщених осіб. Найближчим часом організація планує надати гуманітарну допомогу шелтерам і лікарням. Це мають бути ліжка, ковдри і гігієнічні набори.